Солодкий день. 14 серпня православні відзначають свято Медового Спасу або Маковія. Віряни приходять до церкви і дякують Богу за врожай. Освячують воду, букети квітів, так звані маковійчики, а мак і мед – головні символи свята. Їх наші пращури починали збирати якраз у середині серпня. Господині у цей день печуть пісні-пряники та булочки. Наступне свято – Преображення, яке відзначають 19 серпня. У народі його називають яблучним спасом.